постала взагалі проблема, чому ми забрали? Зараз, як всі знають, на території України вводяться автомобілі на іноземній реєстрації. Користуючись Стамбульською конвенцією, яку Україна ратифікувала в 90-му році. Ця Стамбульська конвенція дозволяє ввозити транспортний засіб в режимі тимчасового ввезення на рік. Дуже багато везло таких автомобілів, по неофіційних даних, до 3 мільйонів. Ми питалися на митниці, це 3 мільйони. У чому проблема? Немає контролю цих автомобілів. Хто на них їздить? Скоюються злочини, ДТП, немає відповідальності. Ми хочемо навести порядок і контроль з цими транспортними засобами. Це перше. По-друге, по Конституції України ми маємо, тобто іноземці, які в'їжджають на територію України, або тимчасово тут проживають, мають такі самі права, як і українці. Ну, певні. Не всі, звісно, як в нас. Але дивіться, в чому річ. Іноземець, в'їжджаючи сюди на територію України на авто з іноземною реєстрацією, має право рік часу їздити тут, без сплати митних податків. Рік. Чому він має більше права у нас вдома, чи ми? Хочу звернутися до митників, щоб роз'яснили мені, по якій причині наших українців поміщають в режим транзит. Оскільки режим транзит, ось в мене є стаття 90, митний режим транзит. Цей режим, відповідно до якого товари та транспортні засоби комерційного призначення поміщаються в режим транзиту. Комерційного. Коли я, українець, купивши авто в Європі, заїжджаю до себе додому, режим транзиту – це переміщення товарів та транспортних засобів по території України. Переміщення. Я не переміщаюся, їду до себе додому. Чому мене поміщають, чим керуються митниці, коли поміщають взагалі мене в режим транзиту на 5-10 днів? Це мій особистий автомобіль, він не комерційного призначення. Він здійснює на ньому ніяку комерцію. Ми зрозуміли.